Хороший плащ. Перепутал. Василин за такие. Давай. Жги, Тёмыч, жги. Ну в шасі? Нарешті Євген тягне щось, так? Як бревно, а буває, та є трохи. Не знаю, побачу. Це самий більший ліж за кілограм. Якщо до цього. Опа. Та є. Да. До. І сюди. Стой. Да тихо, братан. Сейчас тебя отпустят. А? Женя, коли буде риба? Буде. Буде? Буде. А коли клює, ти знаєш? Коли нас нема. Що? Вчора і завтра. Іду. Та ти ні. Це тебе клювало, Артем. Я заметив. Всі лазять вокруг моєї удочки. Це не теребит. Первому мікрофону приглашаєте? Да, пошли. Пошлите, вкусно. Давай. Жги, Тёмыч, жги. А що жги? Что-то мелкое сидит. Ну, в шасі? Ти, блін, одірви от... Ні, не трогай. Поняв. Щось є. Знову щось маленьке. Ну да. А у нас тут що? Пінта я, парусь. Артём, продов посади. Та випускай її. Та ні, вона ж все буде. Так і живесь, ви що прикалуєтесь, хлопці? Погоня за трофеєм. Гарно. Чекаємо. Риба гарний ляч. У нас крупна фракція. У нас на мілазі замішана. І що? Важка. Людина заточена під того, щоб на камеру базарить. Поймав? Ні. Все добре. Але все ще попереду. Все попереду. У нас крупна фракція, диви, яка постачінка, у нас гарненька, можна пробочками. Може, да, у нас є копрочка. Не знаю, реклама. У нас та є... нам реклама по жопі. Пінка. Треба... Макухи. А, у мене макуха є. Черв'яка різача, я не цей, не пробував. Макуха це добре, але... Ако, але... Рано ще. От так. Макуха то більш по карасю, мабуть. Жень, можна питання? От дивись, багато зараз людей, які хочуть попробувати себе в фідері, Да. Що ти їм підкажеш? Я підкажу. Треба пробувати. Бо багато людей, вони просто бояться мене. От я прийду, а там всі чемпіони, всі професіонали, а що, я програю там чи що? Ні, це неправильно. Ти приходиш на змагання, ну, не на чемпіонат міра, понятно. На які змагання? Прийшли віддохнути. Аматорські змагання, прийшов собі. О. Треба пробувати. Пробуєш собі, блін, ловиш. Є дуже багато роликів, відео наших спортсменів, да, дуже чемпіонів, є у нас чемпіони міра, Європи,
в чому прикол, що наші українські хлопці титуловані рулять, блін, по всьому світу. Так. Тобто ми рулимо. Це вже Україна, ні для це... кого не секрет. Я коли починав, мені мама заказала у книжному клубі книжку. Я ту книжку взяв, блін, почитав, я вирішив, що я все, я зараз буду чемпіон міра. Ну, інформації стільки не було, скільки зараз. Угу. Зараз, будь ласка, є інтернет, є все, подивився, блін, і блогерів дуже багато, звісно. Ну, кожен хватає. Розказує це. Тихо. Воно, Тьома. То моя. Правий клін. То моя. Вот, просто так. Приходиш, сідаєш і ловиш. Взагалі не важливо, виграєш ти чи програєш. Стримати. З чогось треба починати. Так. А риболовна спільнота, вона така, що ти прийди, ти попитай, тебе, ну, ніхто не скаже, йди отсюди, я тобі нічого не скажу. Ти тільки, ну, по цей. Короче, поінтересуйся, тобі розкажуть, покажуть, ще щось дадуть, там, каші дадуть, ще оці, блядь, там, тобі розкажуть, ну, не треба боятися. Так, це моя вже. О, Петя, давай. Давай. Так, забери колокольчик. Сразу колокольчик забери, бо... Дуденчики дратують інших рибачів. Я знаю. Тьомич, лови. Ого! Аж... Хорошее дело. Перекормил, наверное. Она пожрала и пошла спать. Да. Но я не остановлюсь. Что там? Тьома, щось тяне. Издевається, да? І Тьома ж нічого не тяне. Це просто нічого. Візьми колокольчик. Да ладно, нічого. Нічого не вас плавало. То, що у нього нічого не клює, нічого не означає. Зволожен. Давай, пакуй. Замін? Ну, давайте. Давайте. Швиряйте. Ща. Где Артём кинул? Артём уже всё. Вы тоже все. Не то, что надо, но... Все добре. Перецепился, да. Хороший лящ. Да, братан, иди сюда. Черт. Оп. Хороший. Перепутал. Василинда такий під килушку. Такий під килушку, там більше. Красавчик. Да. Вот. Ловить надо уметь, а не то. Понаехали с белокаменной. Понаехали. Хороший, да. Смотри, а ну подержи, да я его сниму, да и все. Сколько снимать надо, сколько? Не, ну так просто его перекинуть и все. Что там? А, так уже 8 крючков. В этом вся проблема. Раз. Где чьё? Вот это вот моё. Ты. Не спеши.
Так, це не мій. Отнеси в санур. Лещина хороша. Та держи. Йоханий, бабай. Я так і знав. Та держи. Не туди ти дивишся. Кидай далі. Йоханий. Оп. Ой, блядь, вообще не туди, ну ладно. О, ніхера там леща не буде. Чуть дальше надо кидать. Та Женя туда кидает, и лещей не ловит. О, вас клює. Где? Женя, так, ты поклевок. Як вона може клювати, як я не забрасував. Просто жопою такою. Жопа чую. Тверк. Да-да-да. О. Нарешті Євген тяне щось, да? Щось таке. Вчора ж дощ був. Не мене ти. Прятався до землі, забрасував. Квівертів знімай. Буде видно, що я там... Приїхав, лісі забрав. Щось важкеньке? Та не здохли вже. Як бревно, а буває, дає трохи. Не знаю, побачимо, що це. Саме більшого ліс за кілограм. Якщо дотягне. Якщо дотягне. Опа, оп, оп, дає. Це не мене тащу? Не знаю, може. Нету. Пока подай. Може бути. Кого ні. Да. Викачує. Це ж... Що? Може це моя мрія? Я знаю, а ходить там, де це... Може бути. Артем, ти походу його мрія. Ну да, ми ж мама є. Артем тут не при ділах. Я у мене опитав. С Украинки. С Украинки. А, так оно и есть. Тихо-тихо. Не знаю. Так щось є? А щось то є, але трохи перечепилось, мабуть. Ясно. Ну ви дома вже? А, ну хорошо. Є. О-о-о. Не матюкайте. Саміно, да. Ти сюди. Стой. Через этот. Я в надії, що це, блядь. Заветний мій, блядь. Блять, на двушечку, блять, это же... Да тихо, братан. Сейчас тебя отпустят. А як? Ну, какой же он малый? Да не, куда? А ну покажите. Он мелкий, куда его? Возьми за нормально, на уху. О, дивый. Стой. Не души ее. Садов, кинь, Петя. Ага, в сраку. Да не, отпускаем. Да куда всё. Отпускаем? Ты дитинка, блин, хай плывем. Бежи по бабушку. Ну, пока. Бабушку не поймаете, леща получит. Я да блядь, блядь, давай. Жень, там только что кусок... Да. Серьезно, где? Да. А мой. Без матюки, ну ладно. Треба в сторону забрати ту воду. Жень, чого не кліє? Бо крючка нема. Бо крючка немає, сухого. Вон де крючок залишився. А я ось бачу його, бачу. Все, крючок. Іди сюди. Це новий будинок для швойки. Рафіні, все, є. Є. Чую червячка. Червячка? Де то червячок? Луна. Женя, давай. Червячок. Іди сюди. Оп. Сидь. О, ти плювисенький трошки. Угу. Сидь. Пойдет. О, який гарненький. Пойдет. Ще одного. Таких гарненьких.
Шик. Хаймуни, а парика туди. Нам треба ще матрас накачати. Не знаю. О, диви, яка красота, да? Да. Ням-нямочка. Давай. Сам би її до риби треба. Шуруй. Ага. Ще матрас треба. А що у нас із світлом? Що з світлом? Ага. Гудить воно. А, фари типа? Все добре. Що у нас з світлом? Світло є чи нема? На вечір ми готові, Іванич, чи ні? Так, третій день риболовлі. Петя наконец-то увидів воду. Хороша поплёвка була. І що, є риба? Осторожно. Твою дивізію, ну чого ось. Короче, хлопці, з вами контенту не зробиш. Ми 3 утра поймали. Ну, успеємо. Ще зробити. Ні. Риба. Добрався буханів. Хороший окуняючий. Воно, диви, виплюнув бичка вже, не? Угу. Не наївся. Хорош. Бичка? Да. Ну, не знаю, може. Красунчик. А, сюда, так. Тільки подсічка вже зійшов. Був, хороший був. Ну, ще нормально. А? Та поклевка хороша була. Був тяжелий, хороший був. Ти що, Петя, яєчницю будемо жарити? На трешку, як мінімум, наверное. Там уже 4 була? Давайте 6. Шість, ладно, домовились. Півчасика посиділи. Півчасика посиділи. Ну, може, хвилин 40. Та ні, та 30 хвилин. 30, 30. Трьох сьогодні був непоганий. Трохи підловили. Ой, хороший, хороший. Ну, бачимо, що... Ну, того я поймав. Гляну, що там. Мама тут має. Хороші лящички. Ой, хороший ось один. Мій красавчик, да. Конечно, до двох що не дотяг, я думаю, це, точно. Да. О, гарний, да? Гарний. 290, да, кило 300. Кило 300. А моего? Так, о, это смотри. Он и был. Это, а да, это? Да. О, звесь. А это мы не ловили. Це кило 320. Ну фига ты испачкался. Кто тебе разрешил? Да. Так, стоп, подожди, надо обновить. Тот же самый, да? Да он не одна. Выставила тоже, да? Давай. Женя, давай. Дергала хорошо. Есть? Ого. Есть, да. Есть. Не-не-не, это ты меня тащил. А нет. Женя, может рекорд? Нет. Возможно. Кормушка разница. Моя вон, видишь? Леска вон сверху. А ну, Артём, отойди. Да не, Артёма поймал. Да, но он... Короче, тяните. Ну да, нормально. Так, ладно. Как газета. Блядь, даёт под берегом. Ой, я матюгаю, да? Да ничего страшного, запихай. Что-то интересно. Непонятно, если честно. Потихоньку выкачивать. Главное не спешить, так. Не форсировать. Не-не-не-не, бе-бе-бе-бе, да-да, бачу. Есть. Что-то хорошее. Может, это моя мечта? Рыба моей мечты? Есть! Бля, тронулся. Да. Бери сеть. Сомик. Хамуха. Сколько можно? Это уже третий раз они меня дурят. Я жду, блин, трофейного леща, а эти писюльки. Кто не дергайся, пойдешь домой. Не понял. Да тяни, Олег, тяни.
Що, є щось? Ні, ось така штука. Бля, така клювата. Ага, взагалі не було нічого видно. А, є, що це пам'ятає? Тяни, Олешка. Олешка, тяни. Ой. Нету ні хера. Да днем на нормальный крючок. Там и верим. А нет, нету там ничего, даже не шевелится. И ветра у них ничего нет. Фу. Блять, ребят, $500 купил, за $250 спинит. Вот так типа. И забыл включить ветра, блядь. На Днепре? Не, вот. На озере на выбор. На поклевку еще, блядь, не надо. Ну, видишь? Нема, да. Да? Есть. Есть. Чуть дальше кидай. Женя, что скажешь, что там есть? Мелко. Что-то мелко.